приміщенні міського будинку культури «Сміли» продовжує працювати центр вакцинації населення від COVID-19. Люди активні. Бажання вакцинуватися виявляють сміляни різного віку. Абсолютно немає значення, що там більше прийшло старшого, молодшого, різного віку йдуть. Навіть приводять 17-18 років. Активність була велика у вівторок. Мабуть, люди почули, що всі вакцини є, і вони прийшли. Абсолютно, ми майже до 3-ї години працювали. Було по 2 бригади на модерну, там треба 15 чоловік зібрати. Тобто, розумієте, вівторок був найважчий. А потім потихенечку люди зрозуміли, що воно є, і поступово маю на увазі вакцини, що вони є, що вони будуть, що їх привозять. І зараз вже більш-менш спокійніше і організованіше. Ну, трошки вже легше. Смілі, яка вакцина користується попитом? Pfizer. Модерна і Pfizer, вони абсолютно однакові. Ну, люди розуміють, я їм пояснюю, ми формуємо, бо мають прийти 4 чоловіка. Різничка тільки в тому, що, наприклад, ми ж зразу при людях робимо, набираємо все, що на Pfizer 6 чоловік є, зробили, а на Модерну треба 15 чоловік зібрати і зробити. 5 серпня у центр вакцинації населення завітав і міський голова Сміли Сергій Ананко. Він також прийняв рішення вакцинуватися від підступного ковіду, адже, запевняє, восени прогнозують сплеск коронавірусної інфекції, тож ризикувати своїм здоров'ям і здоров'ям оточуючих не бажає. Мотивом основне стало, що у нас пішло підвищення захворюваності на COVID-19, тому я вирішив особисто, і ми всі вирішили колективом вакцинуватися. Моя родина особисто ще не вакцинована, я першопроходець, побачимо, як буде мій стан здоров'я, потім, звичайно, долучиться вся родина. Хотів звернутися до всіх смілян про те, що потрібно вакцинуватися. Прошу всіх прибути на центр вакцинації. Ми готові виїжджати до колективів, які більше 10 осіб вакцинувати мобільними бригадами, тому що це наше здоров'я. Осінню, можливо, буде локдаун, якщо більшість населення буде вакциновано. Тому я думаю, що ми будемо всі здорові і перенесемо цю інфекцію. Тому всіх прошу долучатися до вакцинації. Сергій Ананко щепився вакциною компанії Pfizer. Проте у центрі вакцинації населення Сміли за бажанням можна обрати одну з наявних 4 вакцин. Серед них – Moderna, CoronaVac, AstraZeneca і той же Pfizer. Центр вакцинації «Центр Сміли» працює в будні з 9 до 13, а у вихідні – до 16 години.